Незабутні індонезійські танці, що захоплюють своєю колоритністю. Незвична для нас музика на дивному інструменті під акомпанемент саксофону та синтезатору лунала у центрі міста. Цієї суботи в сквері Бабаєва студенти Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та представники посольства Індонезії провели стилізований захід до Дня миру. Мероприятие связано с Днем мира. Народный инструмент Индонезии из бамбука, из остров Ява. Целью укрепления дружбы и поддержку мира. Першими свій танець представили дві студентки третього курсу. Одна з них, Діана, розповіла про його значення. Танець називається пенде, це балійський танець привітання для всіх гостів, що прибувають на індонезійську землю. І він є символом гостинності індонезійців. Кременчужани захоплено слідкували і за грою майстра на заводковому інструменті. Анклунг – індонезійський ударний інструмент, що складається з бамбукових трубок, встановлених у рамі. Народний інструмент Індонезії – із бамбука, із остров Ява. Прабов Хімаван також сильно здивував присутніх, заспівавши старі українські пісні. І це ще не все. Під час цікавої вікторини, темою якої стала Індонезія, присутні отримували подарунки за правильні відповіді на запитання. Діти та дорослі, не відриваючи очей, слідкували за дійством. Вони намагалися вловити суть танців у кожному русі танцюристок. Кременчужанам дуже сподобалося свято. Такі от концерти устраивають. І я спеціально йшла посмотрети этот концерт. Спасибо большое. Стараннями студентів та посольства до Дня миру було організоване чудове свято, яке кременчужани будуть дещо довго згадувати з посмішкою. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.